Штраф у розмірі 510 гривень відповідно до статті 122 частини 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил зупинки, стоянки, що створюють перешкоди дорожньому руху або загрозу безпеці руху, доведеться платити тернополянину. Чоловік припаркувався у недозволеному місці під знаком. Патрульні поліцейські склали протокол, а автомобіль евакуювали. До нас поступив дзвінок від мешканців зі скаргою. Власника даного транспортного засобу на місці події не було. Оскільки його не було, було прийнято рішення про евакуацію. Водій «Тойоти» повернувся до власного транспорту, коли його вже завантажили на евакуатор. На жодні вмовляння спростити процедуру патрульні не піддалися. Вони заявили, що в законі таких моментів не передбачено. На вас складається постанова згідно статті 122 частини 3, тобто те, що ви неправильно припаркували, що йому неможливо виїзд двору. Виноситься вам постанова, ви з постановою цією їдете на штрафплощадку, яка знаходиться на Зворазькому КП, там фактично адреса села Байківці, Зворазьке КП, і отримуєте свій транспортний засіб. Давайте я зараз процедура така, що ви поймійте, тут нічого такого я не кажу, то за мене. Мене повноважність просто по закону, розумієте так. Вдячні патрульним і будівельники, яким такі порушники заважали працювати. От зі стройки виїжджаємо, лишають на повороті, стоять. Тобто практично машини часто тут перезагороджують проїзд, так, правда? Так. А яка техніка до вас заїжджає і не може заїхати, так? Ну, так. І мази, і з цеглою, і зі всім, з піском. Тернополяни кажуть, що за час роботи на вулицях обласного центру патрульних поліцейських водії автомобілів намагаються менше порушувати правила дорожнього руху. Зменшилася кількість заторів та неправильно припаркованих автівок. Завжди, скільки пам'ятаю, за 7-й рік навчання, тут ніколи проїзду нормального не було, тут завжди стояли по дороги машини. Ну, з моменту запуску патрульної поліції в Тернополі стало трошки, як ви дивитесь, по проїзду? Ну, я ще не можу оцінити, надто короткий термін. Ну, але щось треба починати, добре, що хоч так. Можу я сказати.